Привіт, друзі! Хочу показати дуже класну стильну куртку для дівчинки з капюшоном від популярного бренду Gap. Погляньте, наскільки вона крута. Маємо ось таку яскраву кишеньку на замочок на рівні грудей. І ось такі дві різні кишеньки по боках. На рукавчиках ідуть комфортні манжетики, гумки. Ось так виглядає куртка ззаду. Оцей колір дуже класно розбавляє, робить образ більш яскравим. Зручно розчіпається на замок. Захистом шиї від прищіплень. Ось так. Всередині у нас тефрісова підкладочка, ягасніка, приємна на дотик. Дуже-дуже приємна. І також маємо наповнювач легкий синтепол. Тому куртка достатньо тепла, підходить для осені та весни. Капюшончик також з флісом, і він не відчувається. І дає суцільний разом куртку. Дуже крута, стильна та практична річ, круто підійти для щоденних прогулянок. Можна придбати на нашому сайті olafman.ua. Перед покупкою не забудьте заглянути у таблицю реальних цінних, щоб вдало обрати розмір. А я бажаю вам вдалого шопінгу разом з Olafman і пам'ятайте, все буде в Україні!